За 2014 рік по місту Миколаєва розстоюємо більше 5 тисяч кримінальних правопорушень, що на 935 правопорушень було майже 1000 більше, ніж до рівня. В результаті було зростання рівня злочинності на 22%. Впродовж 2014 року відбулося зростання рівня рецидивної злочинності, і ви знаєте, це пов'язано з фестивалем, яке мало місце, а також звільненням масових осіб з місць позбавлення волі. Кількість вчинених кримінальних правопорушень особами, які раніше вчиняли кримінальні правопорушення, стало наслідком загального погіршення економічного соціального стану в країні, збільшення рівня безробіття, обвалення національної валюти та зростання споживчих цін. Негативно вплинуло на ситуацію в суспільстві наявність сепаратистських воїнів. Міська міліція не склала руки та вживала всі можливі заходи щодо протидії злочинам та антисуспільних воїнів. Фактично, я можу з впевненістю сказати, що міліція почала працювати лише після 9 травня. До 9 травня вони перебували на площадах. На площадях охороняли громадський порядок. Вседенно і всеночі. Дивіться інформаційний слайд номер 2. Так, протягом 2014 року Миколаївським міським управлінням забезпечено організацію охорони громадського порядку під час проведення близько 570 масових заходів, прийняло участь близько 255 тисяч чоловік. На охорону громадського порядку було задіяно більше 6 тисяч співробітників, у середньому від 10 до 70 працівників міліції на один захід. Відповідно до комплексного плану використання наявних сил та засобів, у середньому за добу на патрулювання в системі єдиної дислокації залучається близько 220 співробітників. Щоденно забезпечується функціонування та контроль за роботою блокпостів на основних магістральних їздах до міста. В рамках виконання вимог програми «Правопорядок» Миколаївським міським управлінням з Миколаївською міською радою налагоджено взаємодію по охороні громадського порядку на вулицях міст. Міліція спільно з громадськими формуваннями, такими як «Сокіл», «Захист», «Народна дружина», «Каскад», «Кордон», «Рубіж», «Спас» та «Бастіони». Як результат, кількість кримінальних правопорушень вчинених в стані алкогольного сп'яніння зменшилась на 27%. Лише у центральному районі відбувся ріст правопорушень чинних у стані сп'яніння, і це прямо пов'язано з тими масовими акціями, які відбувалися саме на території центрального району в минулому році. Відповідно до аналізу, за минулий рік в громадських місцях в умовах області міста Миколаєва скоєно більше 1600 кримінальних правопорушень. Зростання значне, у порівнянні з минулим роком на 55%. Найбільше підтверджені вуличні злочинності в Маслинівській районі. Цього вживалися відповідні заходи, про які я буду доводити до вас в подальшому. Дивіться інформаційний слайд номер 3. Вважаю за необхідне вказати, що найефективнішим способом профілактики злочинності з боку ОВС – розкриття кримінальних правопорушень, тому в минулому році керівництвом управління приділено особливу увагу даному напрямку діяльності, що дало певні позитивні результати. Так, у 2014 році загальна кількість скоєних злочинів розкрито 2580. Досягнуто покращення абсолютного показника розкриття на 24%. Я не кажу, що це переможні цифри якісь, я не буду салютувати міліцію, але ви маєте зрозуміти, в яких умовах складних працювали органи внутрішніх справ. При цьому у нас збільшився рівень злочинності, але при цьому і збільшили рівень розкриття злочинів. Більше скоюється, але й більше розкриває. На що орієнтує міністерство? Для людей і населення саме головне, певно, оцінка діяльності органів внутрішніх справ у розкритті тяжких та особливо тяжких злочинів. Отже, у нас в 2014 році було скоєно 1781 тяжкі та особливо тяжкі злочини. Зростання склало 20%, що значно збільшило навантаження працівників міліції. Розкрито 966 таких злочинів. Фактично не збільшили розкриття на 60%. Стосовно неповнолітньої злочинності. По місту скоєно неповнолітніми у 2014 році 146 злочинів. Також зростання на 42 злочини по зрівнянню з 2013 року. Допущено зростання рівня неповнолітньої злочинності на 43%. Протидіючи неповнолітній злочинності, КМСД вживається найбільше ефективні засоби профілактики, одним з яких є розкриття кримінальних правопорушень та постановка на облік і відповідний контроль за неповнолітніми. Розкрито кримінальну міліцію справу дітей 168 злочинів.
збільшено рівень розкриття. На жаль, у місті допущено 3 факти скоєння неповнолітніми вбивства та замахів на вбивство. До речі, хотів би зазначити, ви всі, певно, пам'ятаєте, це жахливий випадок, коли 2 неповнолітніх з Черкаської та Дніпропетровської області мордували тут недалеко від міського управління, вбили стареньку бабусю, оскільки хотіли заволодіти його і її пошуку. При цьому вона до цього ще напоїла їх водою. Розумієте, в чому питання? Злочинник зараз, в тому числі і неповнолітня, має, я не помню цього слова, транснаціональний характер. В тому числі і більш простий рівень, це зі 100% впевненістю. Тому звинувачувати в тому, що 2 неповнолітні приїхали сюди, вартували, спускували у Київську, органи внутрішньої справи, я так думаю, недоречно. Але статистику воно входить. І, на жаль, поки в нас формується статистика, ми нікуди від цього не йдемо. Спочатку в мене підхід до діяльності внутрішніх справ безпосередньо на службі. Перше – це думка суспільства, друге – це розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів, і третє – це своєчасний прихід на допомогу у людинах. На жаль, не все так добре. Ми це визнаємо. Ми не сам думаємо лише про свої перемоги. Треба бути відкритим, чесним перед самим собою, перед громадянами міста. Тому в цьому плані сенсі закликаю всіх до співпраці. Завжди з повагою ставлюся до тих конструктивних заходів, які пропонуються вам, шановні депутати, а також місцями. Вважаю за необхідне відмітити наявність позитивних зручень роботи слідчих підрозділів міста. А оскільки не тільки треба закінчувати ті злочини, які розкриваються в цьому році, а треба закінчувати злочини минулих років, залишки яких безпосередньо дуже великі. Минулих років злочини розкрито більше набагато, ніж в минулому році. Тому потрібно зазначити, що і справу суду скеровано більше. Це, певно, стало наслідком того, що впроваджується все більше і більше, вже маємо досвід впровадження норм нового КПК, хоча моя думка особиста як юриста, новий КПК більше дає змоги злочинцям уникнути відповідальності, а міліції збільшує шлях до того, щоб злочинця затримати і довести його провину. Тому є ці прогалини, зараз над цим працюють фахівці, і я так гадаю, що будуть вони усунуті. Приведу приклад. Згідно вимог нового КПК, фактично смувальника наркотичних засобів можуть як заарештувати, так і альтернативно обрати запобіжний захід у вигляді застави. І в нас опиняється на свободі людина, яка турбує смертю, фактично за 70 тисяч. Ось і вся робота. Люди не бажають знати, як, чому так відбулося, які там вимоги в законі. Люди, але як Жеков казав, бажають знати вор, збувальник наркотиків має сидіти у тюрмі. Стосовно окремих видів злочину, в першу чергу вбивства. У період 2014 року у Миколаєві скоєно 22, з них 3 в статистику увійшло, це вбивство, виносимо як вбивство людей, які у зоні АТО були спричинені тілесні ушкодження в результаті нападу на них, як замах на вбивство. Так, у цих 22 ми маємо на розкритих 2. І одне з тих резонансних – це ветеран війни, який загинув у Зубовському районі від двох кульових поранень. Я можу, також не буду зі своєю цифровою впевненістю доводити до вас, але я гадаю, що найближчим часом ми зможемо звітувати, оскільки робота під напрямку розкриття цього злочину триває, ми зможемо звітувати і перед вами, і перед засобами масової інформації про те, що ми зробили за розкриття цієї злочини. Залишається по місту 2014 році складний стан справ з протидії та розкриття незаконних заволодінь транспортних засобів. Основною причиною зростання є відсутня щиткої взаємодії між підрозділами міста ДАІ, а ви знаєте прекрасно, у нас виключає сложно, але ще 5 наоборот, щоб ви продовжали. Так, дякую. Так сталося реорганізація, у нас відбулася наложення вашого відома, що з квітня ДАІ, яке підпорядковувалося раніше, начальнику міського управління, зараз підпорядковується начальнику управління Державтоінспекції ОМВС України в Миколаївській області. Отже, в нас нема прямого контакту, в нас нема безпосереднього підпорядкування, і вони знаходяться лише в оперативному управлінні, але ви знаєте, оперативне безпосереднє управління – це інститут
речі. Знижено по місту, фактично залишилось на рівні кількість пограбувань. Ленінський район у нас найбільше утверджений. В Ленінському районі створиться пограбувань стільки ж, скільки у всій області, ну, якщо брати інші райони міста. Але при цьому Ленінський район розкриває більше, ніж ця область. Можу сказати, що тут фактично ми зробили наступне. Ми запровадили систему відпрацювання між криміногенних мікрорайонів Ленінського району. Крім того, постійно тримаємо руку на пульсі з департаментом ЖКГ з приводу освітлення області. Крім того, постійно роз'яснюємо населенню, профілактику проводимо, оскільки ми знаємо прекрасно, від чого відбувається фактично розкриття гарячих світів. Це працює патрульно-постовою службою. Вони саме перші на лінії вогню, вони реагують на повідомлення. Але якщо ви ще потерпілі, звертаються через годину до нас, то ні про яке розкриття з точки по гарячих світах не може бути речі. Або якщо потерпіли, а завчасно більше 70% потерпілих від пограбувань нічний час, це люди, які перебували в стані сильного алкогольного сп'яніння. Ось вчора в Ленінському районі жінка прийняла, як сама каже, літр коньяку, потім хтось її почав провожати додому, щось їм там сподобалось, він її забулося відтягнути, її слів. І вивела в неї суд, якою знаходилися мобільні телефони і гроші. Вона через годину прийшла до подруги і вже від подруги викликала міліцію. Отже, я вважаю, що розкриття вуличних злочинів, а також взагалі злочинів, воно відбувається за тісною взаємодією між населенням та працівниками міліції. Чим швидше до нас звернуться, чим краще пишуть прикмети злочинців, ймовірних, тим більше шансів розкрити. Отже, наше ППС працює, я вважаю, дуже добре. Оскільки фактично всі затримання на вулицях зі зброєю, що я буду казати далі, здійснювалися працівниками патрульно-постової служби. А на жаль, у нас були місяці в тому році, і у нас фактично не було і вулиці, і волі, ви пам'ятаєте прекрасно ті часи, коли по вулицям були 30-40 спалками як з одного боку, так і з іншого боку. Пам'ятаємо ті буремні події, які були на початку. Протидіючи наркозлочинам, регіонального міста задокументовано всього 612 кримінальних правопорушень. Я так думаю, що більше населення цікавить і депутатів не 309 стаття Кримінального кодексу, це зберігання наркотичних засобів, а збуття наркотиків і виявлення кількості зберігання. Ми задокументували 4 нарколабораторії по місту, 3 факти втягнення неповнолітніх до вживання наркотичних засобів, а один факт стаття 306 – це обмінчування грошей, здобутих злочинним шляхом від продажу наркотиків. Також задокументовано 168 фактів збутів наркотичних засобів. Повідомлено про підозру 156 збувальників. Це на 50% більше, ніж минулого. Але це також недостатньо, ми це визнаємо. Задокументовано 27 фактів притонного утримання. Стосовно протидії економічної злочинності та діяльності безпосередньо ДСПС Ревітів. Ви знаєте, зараз іде також довго вашого відома реорганізація, буде вже називатися не департамент служби по боротьбі з економічною злочинністю, а департамент протидії злочинів у сфері економіки, що за собою протягне виведення всіх за штат, скорочення всіх штатів на 50% скорочують службу ДСПС фактично. Переатестацію працівників і залишення служби лише самих досвідчених, самих людей, які дійсно віддають праці і можуть фактично стояти на захисті інтересів держави у сфері економіки. Основна увага діяльності БЕП-міста безпосередньо приділялася покриттю хабарництва. Були здобуті деякі показники у 2014 року, задокументовано 11 фактів. Всім хабарникам оголошено про підозру, відносно 12-ти було оголошено підозру. На сьогодні ДСПС міста має відповідні напрацювання, які забезпечують наступальність у цьому напрямку вже 2015 року. Що хотів